Ірина Охрімик готується до робочого дня. Із сумки дістає свої інструменти, які вивезла з рідного Миколаєва. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, інструмент завжди зі мною. Цим інструментом я працювала у Миколаєві, він мені рідний і дуже близький. Переселенка вже більше 20 років працює чоловічою перукаркою. За цей час в рідному Миколаєві в неї з'явилися постійні клієнти. Каже, після повномасштабної війни залишатися та працювати в рідному місті було небезпечно. Переломний момент був той, коли до сусіда впав смерч, близько 3 метрів від нашого будинку. Тобто це вже був дзвінок. А так як у нас була 2-місячна дитина, це моя онука, то ми вирішили зібратися за півгодини, сісти і поїхали. Жінка разом з родиною приїхали до Хмельницького. Деякий час Ірина не могла жити звичайним мирним життям, яке бачила навколо. Каже, лише з часом знайшла в собі сили рухатися далі і почала з пошуку роботи. Згадує, стукала у різні двері перукарських салонів. В одному запропонували роботу. І вона мені подзвонила і сказала, що вона чоловічий майстер з Миколаєва. І більше питань не було. Я її взяла на роботу. Мені жалко, що Ірина колись поїде, тому що я розумію, що це її батьківщина, що вона вернеться додому. Вона настільки хороший майстер і людина, що мені жалко, звісно, з нею буде розпрощатися. Ірина Охрімик говорить, радіє новій роботі. Відтепер в неї менше часу на негативні думки про домівку, яку залишила у Миколаєві. Робота, це, звісно, насамперед відволікає. Тобто частина свого життя, свого дня я на роботі. Спілкування з людьми тут. Зараз Ірина опановує новий для себе напрямок – жіночі стрижки. Курси для неї безкоштовно проводить власниця салону. Ірина розповідає, їй подобається отримувати нові навички. Вірить, колись обов'язково застосує їх у рідному місті. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.